Навіть в Росії декларують юридичні особи, а не фізичні. Це така, знаєте, просто містечкова, істерична помста депутатів народних НАЕМ, коли ми змусили декларації відкрити свої статки. Хочете мститися, мстіться нам, не всій країні. У нас є 3 тижні визначальних по безвізовому режиму перед рішенням Європейського парламенту. Такий законопроєкт – калька російського досвіду. Просто подарунок тим небагатьом країнам, які блокують нам зараз цей процес. Тому що ми з цим законопроєктом виходять, кажуть, дивіться, який безвіз. Та вони, влада російська, вони чавлять громадський сектор. Тому хочете мститися, нема проблем. Почекайте 3 тижні, якась клепка має бути в головах. Дякую. За що є вже заяви Європейського Союзу на їхньому офіційному твіттер-аккаунті. От буквально 5 хвилин тому з'явилися, можете подивитися. Так. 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 Угу. У нас ще буде можливість поспілкуватися.